має заплатні, він не має певних переваг. От, тому для мене це свято, і я вдячний всім хлопцям, які доєдналися сьогодні до такого свята. От, і вдячний хлопцям, які сьогодні знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, хлопцям, які повернулися. У нас багато хлопців, які сьогодні є добровольцями, діючими. Але що хочеться побажати? Побажати хочеться віри, духу і, знаєте, такій міцної мудрості, що їй хватило для того, щоб ми будували українську соборну самостійну державу, тому що держава будується по цеглинах. Не буває так все швидко, сьогодні так, завтра так. Ні, по цеглинах, потихеньку. От, тому я дуже вдячний, і це я знаходжусь на своєму місці. Ви особисто також були добровольцями, були в АТО. Які у вас емоції сьогодні пов'язані з цим днем, з цим новим святом? Ну, те, що я ж кажу, що те, що сьогодні свято вже є, це дуже добре. Це каже про те, що сьогодні держава визнала на державному рівні хлопців простих, яким нічого не залишається, ніяких пільг немає. Тому я запропонував особисто від себе, звернувся до обласної ради. Ми створили програму, обласна рада нас підтримала в цій позиції. У нас будуть надаватися пільги в межах Миколаївської області. Всім добровольцям. Добре? Але ви можете сьогодні завтра почути все, що я казав вже раніше. І я хочу, щоб поменш було загиблих у нас. Я хочу, щоб у нас країна все ж таки процвітала. Я хочу, щоб у нас люди в країні розумілися. Я хочу, щоб політикам вистачило цієї свідомої політичної мудрої позиції по відношенню до людей. І саме сьогодні є два пленарних тижні, на яких політики повинні вирішити взагалі питання блокадних питань. Це моя позиція. На ваш думку, як воно має вирішитися? Це вже справа політична. Я коли прийшов працювати головою державної адміністрації, я наголосив всім політичним фактам. Я сказав, що друзі, залишаємо політику за межами області. Починаємо працювати на громаду. І все. Мені сьогодні цікаві дороги. Проблемне питання. Мені сьогодні потрібно створити аеропорт, відновити. Мені сьогодні потрібно навести лад в лікарнях, в школах, в садках. Врешті, я хочу, щоб сьогодні влада отримала просте слово «дякую». Тому що сьогодні, коли я прийшов, були хлопці, які зібралися в певних питаннях стосовно там якісь перевезників, врешті. Так? От. Чому саме такі питання виникають? Тому що є економічне зростання цін. І, по-перше, людям не пояснюють. По-друге, перевезники теж не мають можливості сьогодні, якщо у людини один або два-три маршрута, він потрібен піднімати ціну, тому що все дорожче. Але якщо ми запропонуємо ще, наприклад, якийсь маршрут, то він залишиться в цих цінах, які є. Тому треба працювати. Я радію тому, що сьогодні є команда заступників, яку вже побудував, яка буде сумлінно працювати на користь громади. Це моя перша така свідома, позитивна новина, особисто для мене. І в цей день сьогодні, вона дійсно для мене новина, тому що я бачу, що заступники сьогодні працюють. Дякую, колеги.